Христос народився. Дорогі в Христі, брати і сестри, ось уже Україна прожила 102-й тиждень великої війни, яку Росія принесла на нашу мирну, багатостраждальну землю. Знову цей тиждень був позначений великим болем, руйнуванням, стражданням багатьох мирних мешканців України. Найбільш пекельним цей тиждень видався для нашого героїчного міста Харкова. 22 січня цього року трьома потужними хвилями ворог завдавав з повітря удари по цьому унікальному геройському місту. На загал того дня в Україні загинуло 18 людей, десятки поранених, а у Харкові щонайменше 8 людей загинуло внаслідок цього удару. Серед них 8-річна дівчинка, яка загинула разом із своєю мамою в той час, коли їхній батько захищає Україну на фронті. Ми вкотре просимо всю світову громадськість звернути увагу на ці злочини Росії проти людяності. Але попри все, попри біль, холод, сльози і велику терпеливість, ми хочемо, щоб світ знав, що Україна стоїть, Україна бореться, Україна молиться. Митрополит Володимир Війтишин освятив чергову карету швидкої допомоги для захисників. Вона служитиме для потреб 3-ї окремої штурмової бригади на Бахмутському напрямку. Службовий автомобіль вдалося придбати завдяки зусиллям жертводавців з Української громади Апостольського екзархату Української греко-католицької церкви Віталії з міста Мілан. Український католицький університет створює офіс у справах ветеранів та їхніх родин. Він покликаний стати центром надання підтримки для військовослужбовців, які повертаються з війни, та їхніх близьких. Очолить новостворений офіс ветеран Павло Коваль. Так університет долучається до зцілення ран війни та відновлення України. На Івано-Франківщині владика Володимир Війтишин відкрив прихисток для потребуючих переселенців у селі Войнелів. Фундатором благодійної установи є Карітас Івано-Франківської архієпархії Української греко-католицької церкви. Прихисток розташований в частині відремонтованих приміщень колишньої лікарні Войнелівської селищної ради. У відновлених кімнатах наразі проживає 31 людина віком від 60 років. Усі мешканці нещодавно виїхали з окупованих територій або територій, де ведуться бойові дії – Херсонщини, Донеччини та Харківщини. Братерський орден лицарів Колумба об'єднав на різдвяні зустрічі родини загиблих воїнів. Подія відбулась у стінах Львівської духовної семінарії Святого Духа Української греко-католицької церкви. На зустріч зібралися близько 100 дружин, дітей і батьків загиблих воїнів. Серед запрошених були, зокрема, сім'ї зі Львова, якими опікуються лицарські ради та духівники при парафіях у ГКЦ. У час Різдва подібні зустрічі відбулися в інших українських парафіях у Золочеві, Червонограді, Києві та Фастові, де лицарі особисто спілкуються з родинами полеглих захисників. Тернопільсько-Зборівська архієпархія УГКЦ розпочинає неперервну молитву за українське військо. Молитва триватиме означений день в одній із парафій архієпархії з 7 ранку до 20 в храмі та з 20 до 7 наступного ранку вдома. Молитву розпочнуть парафії міста Тернополя згідно зі встановленим розпорядком, який буде анонсуватися. У день молитви парафіяни цього храму по можливості повинні дотримуватися строгого посту. Під час масованої ракетної атаки росіяни вдарили по Харкову 12 ракетами – це С-300, Х-32 та «Іскандер». Їх не збиває українська протиповітряна оборона. Було пряме влучання в п'ятиповерхівку, загинули 10 людей, повідомили в ДСНС, понад півсотні поранені. З-під завалів, зокрема, дістали тіла дружини та 8-річної доньки регбіста Володимира Машкіна. Сам спортсмен наразі на фронті, там і дізнався про втрату. У Києві через ракетний удар виникло кілька пожеж. У Святошинському, Солом'янському та Печерському районах одна людина загинула. Постраждали 22 людини, зокрема 4 дітей. Пошкоджені 28 об'єктів – будинки, медзаклад, навчальні заклади та автівки.
Блаженніший Святослав зустрівся з українськими школярами в Канаді. Отець і глава ОГКЦ разом з владикою Михайлом Смолінським відвідав двомовну українську школу імені владики Василя Філевича в Саскатуні, в якій навчається понад 270 учнів, зокрема і новоприбулі українці. Предстоятель побажав всім школярам добре використати час в Канаді, щоб багато чого навчитися. Патріарх нагадав про щоденні обстріли України, які приносять нових постраждалих та загиблих, і попросив присутніх молитися за тих, хто залишився в Україні. Ну і увечері 24 січня армія Росії атакувала Одесу безпілотниками. Були влучання в промисловий об'єкт, повідомив голова Одеської обласної військової адміністрації Кіпер. Він підтвердив, що пошкоджені житлові будинки та цивільна інфраструктура. Шестеро людей постраждали. Цього тижня в центрі уваги української громадськості було повідомлення окремого проєкту наших активістів і волонтерів під назвою «Релігія у вогні». І один з керівників цього проєкту, громадський діяч Руслан Халіков, оприлюднив страшні цифри знущання Росії над релігійним середовищем України. Відповідно до результатів дослідження цього громадського об'єднання, цих наших активістів, за час повномасштабного військового вторгнення Росія знищила близько 600 релігійних споруд, церков, будинків молитви, мечетей і синагог. Близько 50 священників було викрадено, тортуровано. 25 з них загинуло. А 20 священнослужителів пропало безвісти. Ми знаємо, що правдоподібно вони знаходяться у російському ув'язненні, але доля їхня невідома. Серед них священники Православної Церкви України, священнослужителі різних протестантських спільнот. Але серед них теж є два монахи-редемптористи Української греко-католицької церкви – отець Іван Левицький і отець Богдан Гелета. Цікаво, що ми почули про виразні факти навмисного удару росіян по місцях молитовного зібрання мешканців України. Ми бачили, як російський дрон, який добре бачив, куди скидає бомбу, навмисно скинув її на людей, які зібралися разом для молитви. Росія, яка себе сьогодні виставляє на цілий світ, як начебто останній оплот захисту християнських і традиційних сімейних цінностей, тут показує себе першим ворогом релігійної свободи. Ми так просимо Господа Бога, щоб захистив своїх дітей, які моляться до Нього. Ми просимо, щоб весь світ побачив, хто є справді сьогодні ворогом всякої свободи людини, зокрема релігійної. Ми просимо, щоб міжнародні правозахисні організації домагалися звільнення невинно ув'язаних священнослужителів українських церков. Ми просимо про звільнення, пошук, свободу для наших мужніх отців, редемтористів, які знаходяться в російському полоні. Ми хочемо, щоб світ належно оцінив того, хто, експлуатуючи християнські цінності, вбиває віру людини в Бога, вбиває довір'я людини до будь-якої інституції, яка сьогодні справді служить людині в ім'я Боже. Ми дякуємо усім правозахисникам, які піднімають голос на захист зневаженого, вбитого, зраненого, ув'язненого духовенства, незалежно від конфесії. Ми сьогодні просимо, Боже, благослови Україну.
Боже, пошли навернення тим злочинцям, які нас вбивають. Зупини їхню вбивчу руку. Боже, благослови синів і дочок України, які захищають свій народ від російської агресивної навали. Боже, благослови нашу батьківщину Україну своїм справедливим небесним миром. Благословення Господні на вас, того благодаттю і чоловіколюбієм завжди, нині, повсякчас і на віки вічні. Амінь. Христос народився. Славімо Його. Thank you.